Привіт, друже. Мене звати Андрій Дубчак. Я репортер, фотограф, фахівець з онлайну. Я був першим стрімером Євромайдану. І потім прямими трансляціями показував усі основні події Революції Гідності. Гідності! Революція! Потім анексію Криму. Спасибо вам, ребята, за наш мир. Росія! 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 За Росію? За Росію. Ми журналісти. А, ну, значить, тогда з вами не поговорити. Є журналісти, якщо він не підтримує Росію. Який же ви журналіст? Від початку російської агресії і дотепер війну на сході України. Картинка досить фантастична. Взяв посередині опори, беру. Да-да, нормально, отлично. А, бля, гарячий. Я українець і вже тривалий час розповідаю про боротьбу мого народу за свободу, за право на гідне життя. У мене за плечима величезний практичний досвід універсального репортера. Тому я вирішив створити новий інтерактивний тип медіа. Це буде «Донбас Фронтлайнер». Незалежне репортерське медіа про військовий конфлікт, про гібридну війну Російської Федерації проти України. Наша команда буде постійно присутня на лінії фронту. Ми розповідатимемо Україні та світу про поточну ситуацію, про проблеми та виклики. Ми розповідатимемо прямо та правдиво. Ми покажемо війну. Ми покажемо військових. Ми покажемо цивільних. Ми покажемо настрої, ми покажемо проблеми, ми покажемо і позитиви. Усе це у фото, відео, тексті. Швидко, коротко та зрозуміло. Через зручні для вас канали інформації. Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, сайти. У чому ще полягає особливість проєкту? В інтерактивності. Через соціальні мережі ми з вами на зв'язку 24/7. Ви питаєте, ми відповідаємо. Ви просите показати, ми їдемо і показуємо. Ви повідомляєте про проблему, ми їдемо та з'ясовуємо. Саме ви допомагаєте нам обрати, що вам показати. Таким чином, Донбас Фронтлайнер має стати прямим діалоговим майданчиком між Донбасом та рештою України, між владою та місцевими мешканцями. Важливою частиною проєкту є створення англомовних каналів для інформування світу про поточну ситуацію на Донбасі. Також проєкт активно допомагатиме іноземним та українським репортерам на лінії фронту. Допомагати з доступом, допомагати з темами. Усе задля максимального висвітлення у світових ЗМІ російсько-української війни. Ми покажемо вам життя та соціальні настрої у інших потенційно вибухонебезпечних регіонах. Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська області. Як там? Які там настрої? Чого чекати? Друзі, без вас ніяк. Потрібна ваша допомога та поради. Бо лише разом ми зможемо реально вплинути на ситуацію. Лише разом ми зможемо змінити її на краще. Ми будемо вдячні вам за участь у проєкті «Донбас Фронтлайнер» та за поширення інформації про нас. Буде цікаво, інформативно та дієво. Долучайся!